Всім привіт! Рубрика на виїзд до Мілану. Отже, план наступний. Потрібно добратися до готелю, заселитися. В принципі, в планах показати вам футбольний матч. І за цей короткий період показати максимум головних достопримічательностей Мілану. Відрізняється трошки Мілан від інших європейських міст, де був. Поки що, по крайній мірі, біля центрального вокзалу. Архітектура всіх будиночків досить цікава. Ось такі, як ось ці. От. Продовжуємо гуляти. В принципі, ми чого гуляємо? Бо таксі коштує 25 євро до готеля. Відповідно, погода сприяє, сонечко, досить тепло. Ми вирішили, що ми прогуляємося, заодно роздивимося місцеві вулички. Так що топати нам 6 кілометрів. Прямо можна бачити вертикальні сади Мілана, але туди ми планували загалом попасти завтра. От. То виглядає, насправді на відео це не так, як вживу. Вживу виглядає набагато епічніше. Приїхали ми до свого готелю і зовсім випадково все-таки дійшли до ось цих садів, ось вони і ближче. Знайшли продуктову. Так, волоський або грецький горіх називається ночі з фусо. Запам'ятали? Більше уроку на італійській від мене не буде. Коротше, ми були в магазину, гуляли і знайшли стелаж з розетками. І тут добре питання, чого тут є стелаж з розетками і якого фіга в них всюди по 3 вилки? Вопрос італійці, які у вас розетки? Купляти нам цей перехідник чи ні? І нарешті ми по ідеї доходимо до готелю Рафаелло. Ось цей зелений готель є наш. Ну що, йдемо будемо заселятися. Тут вже є болільники Мілану. Шкода, що сьогодні їхня команда програє. От сюди я бачу вхід. Отже, ми йдемо заселятися, потім щось перекусимо і включимось на стадіоні. Підзарядились в Мефістофелі. В принципі, можемо прямувати навіть не по GPS, а просто за фанатами. І ми знайдемо, де буде стадіон. І по ідеї тут супроводжується лондонський Челсі.
Купили шарфики. Челсі, Мілан. Вже знаходимося коло стадіону. Атмосфера все більш така, не то що сказати напружена, але така аж до мурашок. Ось він Сан-Сіро зблизька. Один з цікавих фактів, що цей стадіон построєний порядка 100 років тому назад, і є така ймовірність, що цього року його вже, може, наступного будуть зносити, але 80 тисяч болільників, не знаю конкретно точну цифру, але це є нереально велика кількість. Один стадіон для двох місцевих команд. Це Мілан, який його називає Сан-Сіро, і Інтер Мілан, який його називає Джузеппе Меаццо. Це не влазить на камеру телефону, треба зменшувати масштаб. І все одно не влазить. В общем, до хрена контролей. А куди нам йти далі? Зараз розберемося. Колони є на те, щоб люди піднімалися вверх на стадіон. Тільки представте собі, скільки ще прийдеться піднятися вверх. Знаєте що? Певно, треба буде вдома на відео порахувати, яка кількість тих спіральок є на тому стовпчику. Бо ми йдемо. Я не знаю, скільки часу ми вже йдемо. І ще досі вийти не можемо. Ну, ось така ось рандечка ті спіральки. Оті. Ну, ми дуже високо, ми на самому верху, но в моєму здивуванні є дуже видно чітко все, навіть поле, все. Ну, тобто, капець. Емоції перебомбують. Як вони мають грати? Вони вийшли сюди все на розминку.
червоненьким дали червону картку. А це може будуть переглядати вар. Пенальті, червона карточка. Віталій кричить, сиди тихо, не кричи. Я кажу, я буду тільки знімати відео. Ну заскоро, мені здається, то є, мені шкода фанатів. Стільки фанів прийшло, 80 тисяч людей і відразу гра зруйнована. Це як бути морально готовим до такого? А італієць забув. Один раз синій, назавжди синій, так? Ось таке брудне вікно. Такий от бар на стадіоні Сан-Сіро. Взяли ми пиво. Продають тільки неалкогольне пиво. Тайм. Перший тайм закінчений. 0-2 виграє Челсі. Виграємо. Взяли пиво. Мабуть, це моє саме дороге неалкогольне пиво, яке продавалося і куплялося. Тобто маленький погарик за 6 євро. Матч завершився, сині перемогли. До Сан-Сіро. Сан-Сіро, прощай. Надіюся, що до тебе вернуся, якщо це не буде зруйнований. Але надзвичайно атмосферний стадіон. Отже, матч закінчився. Впали ми в такий паб, де вип'ємо по пивку. Тут у нас є пальма, музика, Сан-Сіро. Матч. Що скажемо про матч? Так, твої би слова були правдою. Отже, ми такі гуляємо. Коли попили пиво, вже в принципі нічка. І сьогодні мали попасти на одну з достопримічательностей. Я так і не вивчив, як це буде на українській мові, так що вибачте. Ну, ми мали побачити кінь коня Леонардо да Вінчі, якого він так і не докінчив. І в принципі ми зараз гуляємо і що ми бачимо? Зараз, секунду, бо тут ще таксі ловлять. Окей, ми перейдемо дорогу. Отже, що ми бачимо? Тут зараз закрито, правда? Так, поліція, окей. І ось вона, велика бронзова статуя. Так, підійдемо ближче, зараз. Ось ця велетенська бронзова статуя. Це є одна з достопримічательностей Мілана. Це є статуя да Вінчі, яку він в принципі не завершив, в нього були там якісь накидані макети з історії. Не знаю, як там правильно це було, але її докінчили. І вона є більшою, чим вона мала бути в реальності, щоб ви відчули масштаб цього проєкту. Ось така історія. Якби було б добре подивитися це, звісно, за дня, але ми завтра, нам сюди буде не по дорозі, отже, ми таки сюди не попадемо. Але ми тут були.
і історію деяку ви отримали. Доброго ранку. Футбол закінчився. Ще вчора. Це означає, що сьогодні залишився час лише на культурну програму. А потім нас очікує виїзд до Братислави назад додому. Отже, прогулюємося, дивимося визначні місця, паралельно знімаємо відео, робимо фотки. А, по ідеї, перша наша зупинка буде Кастелло Сфорцеско. Така приємна музика. Стандартно, що треба зробити. Так що треба оцінювати працю людей. Того, що не було би так атмосферно, якби не було цієї музики. До речі, там сувенірний ларьок, в якому було куплено сувеніри на пам'ять. Так, о, тут є роботи Да Вінчі, напевно, в музеї. Зараз я не знаю, чи на цей час на музей, але там є, по ідеї, Леонардо да Вінчі роботи. Can I ask, please? What's the price for a ticket? Cost the ticket full price €5. The ticket is valid all day and you can visit all museums inside the castle. For a student or age from 18 to 25, reduced €3. Okay? Okay. Thank you. Okay. You're welcome. Отже, квитки 5 євро, недорого. А це означає, що можна було б сходити туди і подивитися на роботи Да Вінчі. Зараз, можливо, швидко ми і заплатимо лише для того, щоб ми глянули хоч щось, те, що було створено Леонардо да Вінчі. Ось і він. Палець висотою в 4 метри. Подейкуючи, ця скульптура продається, її можна і придбати за 2 мільйона євро. Ну, пекне. Ну, здивував оцей оазис перед собором дому.
Там взагалі якісь бананові дерева. Ну це дуже прикольно. Ось вона, головна візитка Мілану. Ну, виглядає дуже круто. Це найбільший собор з білого мармуру, загалом який існує на світі. Він дуже довго будувався, дуже довго реконструйовувався. Но ця така готичність цього собору, вона заворожує. Оце вся черга, це щоб купити квитки до цього храму. Мабуть, якщо б було б більше часу, то можна було б почекати оцю чергу. А за таких обставин, як є, мабуть, ні. На жаль. Це такі представлені фотографії. От. Ось така історія на дахах даного собору. Дуже готична атмосфера, взагалі дуже похожа на з одноіменної гри Dark Souls 3 або Dark Souls 1. Таке було місто Анор-Лондо. Таке враження, що за кожним з цих шпилів десь буде один з серебряних рицарів, який схоче тебе обов'язково збити. І тут така галерія, зразу коло собору. Дуже архітектична така споруда, яка теж дуже довго будувалася. Саме цікавий факт про те, що дуже велика кількість інженерів, не інженерів, а... Боже, випало те слово. Не дизайнерів. Отже, вони, словом, що хотів сказати, один з людей, який виграв цей проект на тендері, він під час будування даного проекту впав з одного з поверхів строїтельних лісів і розбився на смерть. Ось така цікава історія. Ці ходимо, не замічаємо, а попід ногами тут ціла куча теж всякого цікавого. До речі, ще один цікавий факт про те, що всі відомі бренди і власники цих відомих брендів намагаються купляти квартири зверху над своїм бутіком. Так, наприклад, квартира Giorgio Armani знаходиться на другому поверсі. І тут така цікава традиція, є такий тут бик, і якщо на ньому прокрутитися п'яткою 3 рази на яйцях, має збутися твоє бажання. Цікаво, за часовою стрілкою чи проти часової стрілки? Щоб піти попробувати я? Хтось це робить зовсім по-іншому.
Надіюся, моє бажання збудеться. Такою прогулянкою вертаємося на автобусну зупинку, щоб видвигатися до аеропорту Бергам. А вже звітом будемо їхати летіти додому. Ну, збираємось додому. Точно на такі самі ласточки, як прилетіли. Пока.